Це в нас є колодязь. Він діючий повністю. Щоб прикрасити і більше зробити його цікавим, діти замовили в нас таку білочку з льодяникового періоду, яка дуже веселить малюків. А тут у нас ще є захований павучок. Так, він у нас захований під листям винограду і такий цікавий жучок. Оксана Котик каже, створює ескізи та підбирає кольори, а ліплять скульптури чоловік Олег разом із братом Русланом. Почалося це з 2010 року. У мене на батьківщині моєї матері була старенька криничка. І з братом ми вирішили щось з неї зробити, щось її обновити. І позбирали якісь старі, там всякі різні якісь железяки, туди-сюди почали змотувати, там люди з нас почали сміятися, що ми робимо. І вже так потім почалася одна робота, друга. Олег Котик – скульптор за професією. Викладає ліплення, скульптуру, пластичну анатомію і кераміку у місцевому коледжі. Його дружина розповідає, персонажів, у вигляді яких ліпити скульптури, обирають діти. Діти дуже полюбили мультфільм «Ріо». Папугайчик. Зараз, оскільки ми так слухали по телебаченні, Ріо в живих вже немає. Не були в живі, не були справжні, але останній папугай помер минулого року. Тож, так на згадку, на пам'ять ми маємо такого папугайчика. Син дуже любить динозаврів, драконів, він ними захоплюється, він весь час ними грається, в нього іграшки тільки в такому виді. І чоловік вирішив зробити йому ось такого дракона. Основа скульптури, розповідає Олег Котик, металевий каркас, на який наліплюють основу з бетону. А коли бетон підсихає, вирізблюють форми. До такої творчості мене надихнув мій рідний брат. Я теж, як ще в школі вчився, дуже любив малювати. Він подивився, що в мене є в тому поняття, є талант, і взяв мене до себе. Сім'я Котиків із бетону зліпила альтанку. У ній готує їжу у печі у вигляді лісовика. Тут ні одної немає цеглинки, ні одної тут немає камінчика. Це все зроблений металічний каркас, намотана сітка, тоді накид. А тут брат зробив мій власноруч. Тепер він цього року, так, Руслан? Цього року зробив світильник. Він дерев'яний, хоча всі думають, що він теж зроблений з бетону. Піч, ні, вона дівча, з неї все починалося, був залятий фундамент. Потім будувалася піч, тільки в печі є тут шамотка, все решту теж з цементу. Ми в ній печемо і грилюємо. Олег Котик розповідає, що деякі люди, проїжджаючи селом, зупиняються, щоб подивитися на скульптури і біля них фотографуються. Ірина Терлюк, Лілія Лобур, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.